Україна як член Європейського Союзу тільки додасть цій міжнародній і міждержавній організації, тільки зробить її сильнішою. Тільки не тільки розширить її межі, але й посилить її зсередини. З одного боку, це означає, що Україна повертається до своєї європейської сім'ї, а з іншого боку, що на кінець-то Європа визнає Європейський Союз і географічно, і політично розширюється і відповідає однаковим кордонам. І Європа визнає, що ми і є Європа, як Україна. Цей поступ буде непростий. Це складний шлях. Чому це так само непростий шлях? Так, можна сказати, що базове – це виконання домашнього завдання в Україні. Тому що угода про політичну асоціацію і економічну інтеграцію, а точніше DCFTA, була підписана Україною, і це дорожня карта для того, щоб проводити реформи в Україні і наближатися до стандартів Європейського Союзу. Ви будете тими, хто буде жити в великій об'єднаній Європі, де Україна буде членом Європейського Союзу. Але ви вже є тими, хто зобов'язані своєю роботою, своєю працею, своїм розумом, своєю волею зробити це реальністю. За нас це ніхто не зробить. Не очікуйте, що з'явиться будь-хто, який зробить кожного з вас окремо і всю країну в цілому щасливим. Немає доброго царя і справедливого імператора. Патерналізм – це шлях до економічного і політичного забуття. Власні сили, власна впевненість і власний поступ – це є запорука успіху. І така сама запорука успіху повинна бути по членству України в НАТО. У 2008 році я, як спікер парламента, підписав звернення до країн-членів Альянсу разом з тодішнім прем'єр-міністром і тодішнім президентом про надання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Ми не отримали плану дій щодо членства в НАТО. Не всі країни-члени НАТО тоді добре почули президента Путіна на Мюнхенській безпековій конференції, яку цитував пан Тарас. Коли він дуже чітко заявив не про розпад Радянського Союзу. Його слова були, що це найбільша трагедія. У 2008 році Путін заявив про відновлення Радянського Союзу. От що він мав на увазі. От що він сказав. Захід цього не почув. Він перевірив їхню реакцію. І відправив танки в Грузію. І захопив частину території незалежної держави. Захід на це відреагував, але не так, щоб Путін це зрозумів. Він зрозумів це зовсім по-іншому. Наслідком цього стала анексія Криму, вторгнення російських військ на Донбас і масштабна агресивна політика Російської Федерації по відношенню до всього вільного світу. Так само я добре пам'ятаю, це був, здається, 7-й рік, я ще був міністром закордонних справ. Коли Росія відмовляється від CFE Treaty, це Conventional Forces in Europe, це угода про звичайні озброєння в Європі, да, про обмеження. Ну, начебто, ну, да, не трагедія, ну, да, погано, але не трагедія. Таке було сприйняття. Ні, це була велика трагедія. Тому що завдання Путіна було позбавитись взагалі від будь-якого контролю і моніторингу над розширенням своїх озброєнь, які знаходяться на кордонах України і країн-членів Альянсу. Пройшло 10 років, ми пожинаємо плоди. Світ пожинає плоди. Російської політики, яка не отримала належної відповіді. Тому парламент проголосував зміни до Конституції. І це історичний крок. Історичний крок
який не робить членство ЄС і НАТО завтра, тому що це ми повинні зробити своїми руками і головою, але який забезпечує незворотність цього курсу. Хто би не став президентом, яка би не була сформована коаліція, який би не був уряд чи прем'єр-міністр, основний закон країни, який проголосований конституційною більшістю членів парламента, визначив ЄС і НАТО – це стратегія України.